Українська армія та добровольці в теробороні захищають нас на фронті, а дякуючи їм триває боротьба і на інших фронтах. Комунальники роблять свою роботу, медики рятують життя, а пожежники дістають із-під завалів людей. І ніхто не відмовляється виконувати свою роботу, хоч би якою непростою нині вона була. Матеріал Оксани Михайлової. Під ракетними ударами, бомбами, обстрілами українці мужньо борються кожен на своєму фронті. Здається, що зник коронавірус і всі інші хвороби, але це не так. Медики цілодобово в роботі. Це найбільша дитяча лікарня Охматдит. Тут і зараз щодня проводять по кілька операцій. Медики чергують біля дітей, які на апаратах життєзабезпечення. Вони не можуть собі дозволити відійти від новонароджених чи тяжкохворих і щодня приймають поранених. Вся біда в тому, в логістиці, тому що з околиць міста надзвичайно тяжко довести пацієнтів. У швидкій допомозі це велика небезпека пересування по околицях міста і по місту Києву, і по інших містах, тому що різні групи диверсантів, які знаходяться, розстрілюють машини швидкої допомоги, і ніхто не перевіряє, хто там їде і кого везуть. Ми сподіваємося, що все буде добре зараз, і кожен день готуємося до нових викликів. Не зникли гіпертонії, інсульти, застуди. Сімейники консультують пацієнтів і вживу, і дистанційно, а ще, як і вся країна, консолідувалися. Одні формують аптечки для тероборони, інші допомагають дістати ліки для пацієнтів, які опинилися в гарячих точках, і навчають громади, як зробити необхідний запас медикаментів. Всі медики все-таки є військово зобов'язаними. Надаємо ті поради, які ми можемо надати в військовий час. А інші мої колеги, вони просто пішли в госпіталі, інші пішли в добровольці. На підмогу медикам українським готові їхати іноземні. Більш як 500 охочих лікарів уже зареєструвалися для роботи в Україні. А міністр щодня дякує всім, хто попри війну виконує свою роботу. На сьогодні основний девіз усіх медичних працівників України. Навіть якщо війна, ми стоїмо за ваше життя міцно і стійко. Ми виконуємо свої обов'язки, допомагаємо тим, хто цього потребує. Працюємо, вистоїмо, переможемо. Тисячі рятувальників по всій країні зараз теж на передовій. Тільки на що ворожий снаряд влучив у квартиру жилого комплексу «Воробйові гори». Розтрощила повністю квартири. Пожежі після обстрілів, евакуація, доставка гуманітарних вантажів – усе це не може чекати. Тож падає на плечі рятувальників, завзятих і жертовних. Є серед них уже і втрати. Буквально напередодні від тяжких поранень помер один із героїв на Київщині. Наші люди під обстрілами виїжджають на допомогу населенню. Бучанський район, це Ірпінь, Ворзель, Гостомель, Бородянка. Кожен наш працівник розуміє, що життя багатьох людей в зруйнованих будівлях, в тих будівлях, де під завалами знаходяться люди, де горять будинки, залежить саме від їх. І тому, ну скажімо, жодної відмови виїжджати на місця не було. Всі працівники розуміють, що зараз саме людське життя – це наша місія. Для окупантів немає нічого святого, тож іноді рятувальникам доводиться гасити вогонь під дулами автоматів, як це було в Енергодарі, коли від обстрілів загорілася Запорізька АЕС, а окупанти не підпускали пожежників до останнього. Не просто зараз працівникам тих міст, які фактично в облозі, тож побратими із Заходу надсилають свою підтримку. Дорогі рятувальники та мешканці Маріуполя, Тернопільщина серцем і душою з вами. Боріться! Оксана Михайлова, «Факти».